Миколаєві затопили каналізаційний колектор та 9 нових випадків коронавірусної хвороби зафіксовано на Миколаївщині. Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На розі вулиць Шосейна та 8 Поперечна через зливи затопило каналізаційний колектор. У ситуації розбиралися Володимир Степанов та Василь Філімон. Роман Ліповський живе на сусідній вулиці. Чоловік розповідає, близько тижня тому помітив велику дірку у асфальті. Вийшов на перехрестя, побачив пробоїну. Пробоїну у асфальті. Підійшов туди, побачив, там глибина, на вигляд метри 3-4. Майже нічого не видно. Повз їхали поліцейські. Я їх зупинив. Вони підійшли до мене. Що сталося? Я їм кажу, ситуація, огороджуйте і викликайте аварійну. Вони так і зробили. Роман Ліповський каже, аварійна ситуація на цьому колекторі виникла не вперше. Згнила труба. Дуже багато років тут нічого не ремонтували. Згнила, прорвала. У нас тут піщаний ґрунт. Ґрунт підмивало, виходить. Ситуація така і вийшла. Діаметр самотічного колектора – 1000 міліметрів. Нещодавно тут стався обвал, який засипав колодязь. Через це стічні води не потрапляли у колектор. Причина – обвал нижніх кілець колодязя, і тому він складається і повністю закупорює діаметр 1000 міліметрів. Таким чином стоки припиняють потрапляти далі, у самотічний колектор. Зараз намагаємось перекачати і дістатися до зруйнованих частин колодязя, витягнути та пропустити далі воду. На місці працюють дві аварійні бригади, близько 30 людей та 10 спецмашин. Василь Тельпіс говорить, усунення аварії затягнулося, але ситуація під контролем. Відключення води місцевим мешканцям не загрожує. Які особливості, вірніше труднощі? Це перекачати стічні води. Вони забиваються, звісно, каналізація – це не водопровід. Тому є складнощі з потраплянням всіляких ганчірок, паперу тощо. Сьогодні ми підготувалися цілком до перекачування. Я думаю, що сьогодні працюємо до того, поки ми не зробимо. Тому я вважаю, що завтра ми вже побачимо колектор, що нормально працює. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 10-ту годину сьогодні на Миколаївщині зафіксовано 9 нових випадків захворювання на COVID-19. Одужали за добу 10-ро. До апаратів штучної вентиляції легенів підключені 2 людини. Загалом ми маємо 476 людей. Найбільшим чином ситуація змінилася в місті Миколаєві. Тут додалося 5 нових осіб. Одужало за цю добу 10 осіб. Переважна більшість в Южноукраїнську – це жінки. Найменші з яких 25, найстарші – 70 років, також чоловік – 50 років. І жінка з Доманівки – 59 років. Україні друга державна мова не потрібна. Таку думку висловлює новий уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь, якого 8 липня на посаду призначив Кабінет міністрів України. Є країни, де, власне, є уповноважений, який безпосередньо займається, як і в Україні тепер, питаннями підтримки і популяризації, і підвищення рівня опанування державної мови. А крім всього іншого, контролем за дотриманням мовного законодавства і захистом прав громадян на отримання інформації державної мови. Треба організувати проведення конкурсної роботи, бо із 50 представників власне, штату уповноваженого, це будуть і люди, які будуть займатися безпосередньо основною роботою у столиці, при секретаріаті Кабінету міністрів України це організаційно-правовий відділ, юридичний, інформаційний, з питань просвітництва в тому числі. І я все-таки переконаний, що неможливо буде обійтися без представників уповноваженого у регіонах. Тарас Кремінь говорить, українська мова – це є одна із основ нашої національної ідентичності. Українська мова – це якраз мова єднання. Українська мова – це наша основа основ нашого буття і нашої культури.
Тарас Кремінь спростовує інформацію щодо створення інституцій, в якій працюватимуть так звані мовні інспектори. Про мовних інспекторів, про контролюючих органів, які ледь не знаю там, да, ледь не з касовим апаратом будуть ходити по вулицях, зупиняти людей, штрафувати за використання іншої, крім державної мови, цього немає і не було. На цьому прощаюся з вами. Наступний випуск новин о 19:00.